Дві людини загинули, 5 поранено внаслідок подвійної ДТП на Тернопільщині. Трагедія сталася напередодні. Під колесами вантажівки загинув чоловік. Водій каже, що не побачив його, бо той був у темному одязі, а траса не освітлена. Поки поліція оформлювала це ДТП, сталася ще одна аварія. Водій мікроавтобуса не звернув уваги на огороджувальні знаки і в'їхав в авто на узбіччя. Від удару загинув чоловік, серед постраждалих 2 поліцейських. Водій буса з місця пригоди втік, але через 3 години його затримали.